waiting for you. Again, thank you so much. How was it? Can use this. Вас вітати сьогодні в Україні. Прем'єр-міністр. І для нас нашу зустріч почали з Миколаївщини, з регіону, якому цього регіону в контексті програми відновлення нашої держави. Я хотів, щоб з своїми колегами, з пана міністрами. Повірте, ви, він не так постраждав, як, наприклад, схід нашої держави. А це оборонне посилення нашої армії, місце кожної держави із держав-партнерів в цьому важливому для нас документі, етапи, що можемо зробити, щоб прискорити цей важливий процес, бо цього питання ми почали, це відновлення держави і тут наголос.